На Рахівському базарі нас відразу радісно зустрічають продавці білого золота «Карпат» – брензе. Вибір дуже великий, але нас цікавить не сам сир, а виріб із нього. Ось це маленький коник, який роблять власноруч вже роками. Бабця Параска та пані Ганна 20 років продають на ринку та діляться секретами створення такого дива. Наріжеться, ну, і це така, ну, є... Ну, меска з водою, треба там воду покласти. І це там ми мочимо, і це так ліпиться, так, але це треба потім горячі, ну, горячі такі свої соли, плетку, розетку забита, і це тако ліпкі так, як то-то. Як пластилін. І собі такі коніки вироб'є, все собі, які ти хочеш. І великі, і маленькі. Так. Самі із Косівського району Івано-Франківської області, але кажуть, що тут теж мають господарство. У нас ще тут полонина говерля. І ми тут маємо вівці, корови, і тут торгуємо. Дідочка торгує, та я торгую, ми собі це привозимо, ми собі тут це маємо, тут робимо. Інша жінка небагатослівна, але показала фотографію із минулого фестивалю «Гуцульська бринця», який пройшов цього року. Все готують самотужки. Директор ринку розповів трішки історії про вироби, які роблять із овечого молока. Так склалося, що перші коники появилися, їх ліпили вівчарі. Вони для них були як своєрідним оберігом від всякої нечисті, так як вони пасуть овець в горах, то вони являлися таким типічним оберігом. Є такий навіть вислів, що сир і коники створив, сир створив Господь, а коники ліплять гуцули. От у нас представлений тут асортимент сирної продукції, а також безпосередньо самі коники, що саме цікавить. Перед святами, каже пан Володимир, кожен готує сам. Хто не має змоги, то купує вже готову продукцію. Це готуються самі то сировари. Дома то дуже складна процедура, але саме хто їх саме більше купляє, це купляють чоловіки до пива. Саме хороший продукт. Він аналог такого, як сир косичка. Такі фігурки є і більших розмірів. Виготовляють їх виключно на замовлення. 20 років на ринку, а справа вже цілої родини та тягнеться десятиліттями. У нас є куфарі вдома, ці всі, що роблять ліки в полонині, а тепер роблять вдома собі. Ну, то є, і це все роблять, це таке не порошкове, це наше гуцульське, це таке ми з желудками, що гліджиться все. Ти варі перше сир, а потім роблі вурду варі. А з того вже ще коники робимо, ці всі плетінці. Ліки беруть, бо ліки беруть собі люди на закладку, що закладай на зиму, то беруть, бо багато. А тепер беруть трошки поменше, бо таке на їду вже. Що тепер не роблять брензу собі, такі люди приїхають чи приїхають собі, то поїзд приїхає там на обід цей київський, ну і беруть, приходять такі попускові. А і так зараз не буде так багато, то вже що, там перед Великоднем беруть май сира більше, бо таке, а перед Різдвом м'яса більше беруть, а цього потрошки. Покупці цього сиру розхвалюють його користь і найголовніше кажуть, що це екопродукт. Для себе, для дітей, все, він славиться своїм смаком. Неповторно. Звісно, то домашній свій, куди, без слов все понятно. Постійно у цієї жінки купую, знаєте чому? Ломили ми сині нігті. Ну, то купуємо, і такий сир чистий, 100% овечий. Але у цього, що тут є трошки і козячого молока, і коров'ячого молока, то в мене нігті такі стали м'яконькі. Як у молодого хлопця. На базар зазвичай виносять круглу бринзу масою кілька кілограм або так звані колобки. Загалом бринза буває найрізноманітнішої форми та солоності і є незмінною складовою української кухні.